Туристичному сезону цьогоріч бути. Країни одна за одною відкривають кордони для мандрівників. Учора Греція, а сьогодні Туреччина пускає навіть без ПЛР-тестів на коронавірус. Та все ж, як потрапити до теплих країв, дізнавалася Вікторія Парфенюк. Довідка про вакцинацію чи негативний ПЛР-тест, купальник і панама. Так тепер виглядає набір туриста. І хоч без пляжного костюма в теплі краї пускають, то без довідки зась. Греція відчиняє кордони для іноземних туристів, серед яких і українці. З 14 травня цього року дозволений в'їзд громадянам України. Вимоги, заповнення форми пасажира, сертифікат про завершення вакцинації, негативний результат ПЛР-тесту, довідка про перенесену коронавірусну хворобу або про наявність антитіл. Ба більше, усіх туристів звільняють від самоізоляції. І такі вимоги задовільняють багатьох мандрівників. У аеропортах Греції за 2 дні вже приземлилися понад 150 міжнародних літаків. Найбільше – з Німеччини. У німців немає великого вибору, куди поїхати. Я чув багато рекомендацій від друзів та родин, які були у Греції. Вони розповідали, як тут чудово. До того ж є короткий рейс з Німеччини. І тут гарна погода. Ми шукали місце, куди можна поїхати у нашу першу відпустку після коронавірусу. І ось знайшли цей острів, де ще ніколи не були – Крит. Ми спонтанно вирішили приїхати сюди, а зараз не можемо натішитися, як тут гарно. До туристичного сезону Греція навіть послабила карантинні обмеження. Можна вільно подорожувати країною, а комендантська година замість 23:00 починатиметься о 12:30. І це лише початок виходу з карантину. Дуже приємно, що у нас є можливість подорожувати знову. Тут у Греції відчувається повернення до звичного життя ще до пандемії. Ресторани працюють і можна піти на пляж, насолодитися гарною погодою. Дуже приємно бути знову на вулиці. Ще не більші поступки для мандрівників пішла Туреччина. Від сьогодні в Україну можна потрапити навіть без ПЛР-тесту. Такий дозвіл отримали 16 країн, серед яких і Україна. Ба більше, на мандрівників не розповсюджується комендантська година, що наразі діє в Україні. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер.